На минулому тижні у Славутищі завершився турнір з футзалу серед підлітків 2009 року народження. Відкритий чемпіонат міста Славутища на Кубок перемоги. Славутська команда ФК «Енергетик» перемогла по пенальті і зайняла п'яте місце. За третє місце зустрічались команди з ДЮС Сім'янівка та ДЮСШ СМТ Гончарівське. Перемогли у цьому спортивному поєдинку підлітки з Семенівки. У фіналі зустрілись команди КДЮСШ Славутич, тренер Вадим Зуй, і юнаки з команди ДЮСШ 2, міста Сновськ. Славутичани переконливо здобули перемогу з рахунком 5-1. Після завершення турніру переможці були нагороджені кубками та пам'ятними медалями. Також відзначили кращих гравців турніру. Під час чемпіонату також відбувся міні-турнір серед команд юнаків 2008 року народження. Перемогу святкували футболісти з міста Сновська.